Сделали 4 разных, 4 одинаково. Одинаковые же лепестки, одинаковые все, но каждый отдельно, каждый по-своему, каждый разный. Ще розмірково, що подарувати до 8 березня. Свіжа ідея – цукеркові букети. Майструйня Леся Ларина каже, такі композиції можна зробити самому, причому часу знадобиться небагато. Чим складніше композиція, тим буде довше робитися. Сама проста і 3-5 конфет робиться буквально в течение часу двох. Ось для такого букету знадобляться гафрований папір, клей, шпажки, нитки, ножиці та добів кілограма цукерок. Можна створити букет трояндовий, тюльпановий або ж нарцисовий. З одної сторони і цвіти, і сладкий презент. Можна, дуже жарю, дуже красиво подати. Цвіти все-таки не зав'яну там через якесь час, а ця композиція буде напоминать. Солодким нагадуванням будуть карамельні цукерки. Їх також можна виготовити власноруч бажаної форми та кольору. І це наша карамель. Отак от вона виглядить. Можете спробувати її перемяти отак от. Аня, можеш спробувати, так його ручкою потрогай, щоб ти зрозумів, що це таке. Це такий теплий пластилін. Діти називають, одразу кажуть, слайм. Створити смачний подарунок допоможе карамельє. У нього під рукою усе необхідне. Зробити квітку чи мабуть, серце. Це найкращий варіант. Я б назвав це незалежним подарунком. Це як доповнення до 8 березня, але просто супер. Тому що шпаті до нас не такого першого серця отримали. Оп. І от наше сердечко таке, воно готове. Ще задовго до свята жінки починають натякати на бажаний подарунок. Тож головне прислухатися до неї, радить психологиня Леся Пінчук. Можливо, для неї, помимо основного подарка, в цей день буде приємно ваше увагу, або тепле слово, можливо, це похвала, можливо, вимита посуда, може бути, в місті качественно проведене час. Помимо того, що ви дарите подарок, важливо подарити положительну емоцію. До позитивної емоції додайте кохання, і це буде найкращим подарунком. Кристина Малікова, Андрій Лати, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».